Дніпрянин Валерій Кудрявцев розповідає, коли вимикається світло, зупиняється і газовий котел, що опалює його будинок, бо працює він від електромережі. Так сталося і на вихідних. Каже, тільки-но зникло світло, температура почала падати. Бо ж на дворі мінус 15, тому вже за годину-півтори в помешканні стало зимно. Весь цикл отоплення зупиняється. Котел сам, в принципі, працює, але движення води немає по системі і греється тільки вода в котлі. Батареї, виходить, остивають моментально. О пів на десяту вечора у суботу в Шевченківському районі Дніпра зникне електрика десь на 10 вулицях. Зокрема, без світла та опалення залишилися приватні будинки по вулицях Козакова, Гагаріна, Булгарська, Месарош, Батарейна. Мережа вибухнула гнівними дописами дніпрян, бо ж за вікном великий мінус, а в людей – газові котли, що працюють від електромережі. Дніпровські електромережі 8:45, світла нема. Будинок без опалення вже 6 годин. Коли відновити електропостачання? Світло знов відсутнє, а причини невідомі. Де світло? Шевченківський район Дніпра без світла. Вулиця генерала Пушкіна Катерини Месарош. В енергопостачальній компанії кажуть, проблема дійсно була. Все через аварію на високовольтній лінії. Вона знеструмила декілька станцій. В результаті без тепла та світла залишилося десь 300 абонентів. Дніпровські електричні мережі на постійній основі проводять масштабну модернізацію і реконструкцію мереж. Але ще є над чим працювати. Це показали сильні морози. В той період, коли одночасно вмикаються енергоємні прилади, проходять аварійні відключення. Аварійні бригади одразу виїхали на місце, кажуть енергетики. Однак полагодити все вночі не вдалося. Тому дніпряни рятувалися як могли, бо в деяких будинках температура не перевищувала плюс 15. Один з постраждалих написав у мережі. Як врятуватися у приватному будинку, де газовий котел працює від електромережі? Позакривали вікна і двері і чекали на чудо. Зараз я планую придбати акумулятор з інвертором, щоб коли ситуація повториться, хоча б мати можливість частково опалювати приміщення. Енергопостачання у Шевченківському районі Дніпра повністю відновили десь до 11 години 17 січня. Альона Вітрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».